На Мельницькій 19 квітня близько 6 години ранку два легковики «Тойота» і «Шевролє Лачеті» зустрілися лоб у лоб. Як повідомили в патрульній поліції, в результаті удару на місці загинув 60-річний водій «Шевроле». Водія і пасажира «Тойоти» госпіталізували. На місці інциденту продовжують працювати слідчі. Причини аварії встановлюються. У результаті ДТП на Мельницькій утворився великий затор.